Турбота про соціально незахищені категорії смілян є одним із завдань міської влади. Тож у різдвяно-новорічні свята завжди вітають діток із категорійних сімей. Любі діти, шановні дорослі, присутні всі, дійсно наближається чудове свято. Різдвяно-новорічні свята зазвичай приносять дива. То єдине диво, яке ми хочемо, це перемогу всім. В наступному році, я думаю, що ми довгоочікуваної чекаємо. Дорогі діти, я вам від міського голови, від себе особисто бажаю успіхів, посмішок, позитиву, тепла, комфорту. Шановні батьки, дякую, що ви є, що ви підтримуєте дітей, ви їх виховуєте, ви даєте їм своє тепло, частинку своїх сердець. Наразі у 62 сім'ях опікунів та піклувальників виховується 80 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. 26 дітей перебувають у складних життєвих обставинах. Всі вони отримали солодкі новорічні подарунки від міської влади та депутатського корпусу. Хлопчик і дівчатка показали, що теж готувалися до свят. Із задоволенням читали новорічні вірші, колядки та щедрівки та отримали щирі оплески від присутніх. Через поле, через гай, де святий Миколай. Він у малесенькій торбинці, він несе дітям гостинці. Молодець, Рік новий – найкраще свято. Його люблять всі малята – за веселощі, ялинки, за гірлянди, за сніжинки, за костюми і за маски, і за новорічну каску. Хай живе наш рідний дім, тепло, затишно у нім. Тут і тато, тут і ненька, і веселий наш дідусь. Круте, пишно, крутий русий вус. Коляд, коляд, коляда, хай обходить вас біда, і нехай на наш поріг прийде радість новий рік. Коляд, колядниця, добра з маком паляниця, а без маку не така. Дайте дядьку п'ятака, а ви, тітко, гроші, щоб усі були хороші. Ці дерева й трави сплять, тихо зорі мерехтять. Лиш одна ясна зоря до вертепу зазира. На духм'яне ложе сіна Божого поклала сина. Та співа Маріяненька, спи, Ісусику маленький. Народився нині цар, пастушкам біля отар. Ангели радо промовляв, ясно знайдете маля. Всі вівчарки і вівці йдуть Ісусу поклонитись. А дерева й трави сплять, тихо зорі мерехтять. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, новий світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, новий світ засіяла, де Христос родився, стіви воповився, як чоловік пеленами у Бога боковився. Цього ж дня заступник міського голови Тетяна Карло та начальник служби у справ дітей Ольга Шуригіна відвідали смілянський дитячий будинок-інтернат. Зустрічали вже колядники з різдвяною зіркою. Також вихованці закладу запросили гостей на різдвяний концерт. По цілій Україні дзвінколи не коляда, засіяла в небі зірка, славимо Різдво Христа! Колядою, колядою, знову нашу чую. Хай приходить в кожну хату, як щасливий і багатий. В теплих сонячних домівках. Діти, хай сміються дзвінко. Представники влади сміли привітали дітей новорічними подарунками. Також закладу передано від міської влади солодощі, необхідні канцтовари та паперові засоби гігієни. Від усіх нас давайте подякуємо нашій міській владі, міському голові Сергію Васильовичу, Тетяні Анатоліївні, яка постійно нами опікується, да. Відділу освіти, службі у справах дітей, всім, хто нами проводив час літку, приходили до нас на майстер-класи, провели дуже гарний захід. Не забувають постійно приходити до нас і привітати вас зі святами. Так що всім миру, добра і перемоги. Ці святкові дні створені, щоб творити добро, бути милосердними і уважними до тих, кому зараз важче. Наближається Різдво. Нехай для всіх воно буде теплим.